Волинська обласна рада погодила продаж скандально відомої земельної ділянки на вулиці Дубнівській, 26. А що у Луцьку? На черговій сесії облради 16 листопада у сесійну залу на голосування винесли питання про продаж земельної ділянки площею майже 1 гектар за, увага, 7 мільйонів 151 тисячу гривень. Під час голосування депутати поцікавилися, чому землю продають без аукціону і ще й за таку низьку ціну, майже за копійки. Хто прийняв рішення про те, що дана земельна ділянка, яка могла бути продана за аукціон і принести громаді значно більше коштів, повинна продаватися без 40 днів єдиному претенденту? За словами депутатів облради, мовляв, існувало лише два варіанти вирішення питання із цією землею – або оренда, або продаж. Зупинилися, як виходить, на останньому. До слова, цю ділянку планують продати компанії ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт», яка кілька років тому придбала будівлю так званої кручі – оздоровчого комплексу, який розташований на цій ділянці. Людина купила приміщення. Це було п'яте там скликання сесії обласної ради. Зараз людина хоче оформити землю. Спочатку хотіла оформити земельну ділянку в оренду. Під тим приміщенням знаходиться ця площа. І цю площу ми маємо посприяти людині оформити. Вона без змін, до речі. Людина може відмовитись від частини площі, але вона такого не зробила. Є два законних шляхи – або оренда, або викуп. Сьогодні ми дійшли до викупу цієї земельної ділянки. Ціна, ви самі бачите, можете поділити на калькуляторі, є ринковою. Тому виходить, що і землю депутати вирішили продати, бо власник будівлі один. Як раніше повідомляли ЗМІ, будівлю цього комплексу продали на аукціоні без умов. Тоді в аукціоні взяли участь дві компанії – ТОВ «Лябрук» та ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт». Таким чином, за колишній обкомівський готель «Круча» обласна рада вторгувала більше 4 мільйонів гривень. Тепер за земельну ділянку – трохи більше 7 мільйонів. Разом виходить, погодьтеся, не така вже й велика сума, як за гектар землі у Луцьку і ще й будівлі на цій території.